Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І до новин. В Україні створено та запущено єдиний автоматичний реєстр відшкодування податку на додану вартість. Президент України Петро Порошенко наголосив, що це розширить можливості боротьби з корупцією та підвищить довіру бізнесу і громадськості до дій влади. Про це йдеться на офіційному сайті глави держави. 21 рік. Українські підприємства, українські бізнесмени чекали прозорості в відшкодуванні податку на додану вартість. 21 рік. На жаль, система відшкодування ПДВ живила корупціонерів, які за непрозорі механізми відшкодування часто-густо отримували хабарі. Глава держави висловив переконання, що і він, і уряд, і парламент забезпечать ефективне виконання цієї норми закону, яка була внесена, підтримана парламентом і почала працювати. Таку систему Петро Порошенко назвав революційною, адже це справжній прозорий громадський контроль. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман розповів про першочергові завдання щодо створеного реєстру. Зараз завдання 24 години на добу моніторити ситуацію, щоб не було ніяких збоїв в роботі цього реєстру. Це тут надзвичайно є важливим. Те, що ви сказали про політичну волю, рішення прийнято, воно буде реалізовано. І як би нам це не заважало, ми розуміємо, що в цій системі багато хто був не зацікавлений з точки зору тих, хто зловживав на цій системі. І нам будуть робити певний опір. Президент підкреслив, що нова система створена за європейською моделлю адміністрування ПДВ, на відміну від тої, що існувала в Україні. Хибна практика адміністрування цього податку в непрозорих умовах. І іноземні, і вітчизняні інвестори листами звертаються щодо суттєвого покращення ситуації з відшкодуванням податку на додану вартість, яке завжди було проблемою для будь-якої влади. На будь-яких іноземних і міжнародних зустрічах піднімалося питання відшкодування ПДВ. На сьогоднішній день це питання значною мірою буде знято. Президент України переконаний, що зупинити маніпуляції з відшкодуванням податку на додану вартість можливо лише тоді, коли Державна фіскальна служба разом з Міністерством фінансів завдяки прозорому механізму отримає право зупиняти підозрілі операції з повернення ПДВ. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Через вогневу активність ворога 5 військовослужбовців поранені, 2 загинули. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції загострюється. Кількість провокаційних обстрілів наших позицій збільшується. Незважаючи на досягнуті домовленості тристоронньої групи про режим припинення вогню, за минулу добу російсько-окупаційні війська 48 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Епіцентром вогневого протистояння став учора Маріупольський напрямок. З мінометів калібру 82 мм, зенітної установки ЗУ-23-2, гранатометів, великокаліберних кулеметів, ворог обстрілював захисників Березового, морських піхотинців в районі Гнутового та Водяного накривав вогнем з БМП. Гранатомети різних систем противник застосовував для ураження наших позицій під Богданівкою та Чермалком. З великокаліберних кулеметів намагався поцілити в захисників Широкиного, Красногорівка та Чермалка. В районі Гнутового активізувалися ворожі снайпери. На Донецькому напрямку найгаряче було поблизу промзони Авдіївки та шахти Бутівка, де російські терористичні підрозділи обстріляли наші опорні пункти з мінометів 120-го та 82-го калібрів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. З мінометів калібру 82 мм, гранатометів та стрілецької зброї вели вогонь в районі Пісків. По захисниках Південного та Верхньотурецького ворог бив з гранатометів, а по українських військовослужбовцях поблизу Кам'янки – з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Луганському напрямку опорні пункти в районі Кримського ворог обстріляв зі 120-мм міномету. Аби пригасити вогневу активність ворога, сили АТО відкривали вогонь у відповідь. В яких умовах працюють люди, які постачають миколаївцям воду? Працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» вважають, що невзадовільних. Тож люди вийшли на вулицю із бажанням налаштувати діалог із дирекцією підприємства. Працівники автотранспортного цеху та слюсарі каналізаційних і водопровідних систем зранку зібрались під вікнами керівництва водоканалу. Люди мають низку запитань до директора та висловили занепокоєння теперішнім станом комунального підприємства.
Идет такое подозрение, что предприятие готовят к развалу. Готовят к развалу. А что с нами будет? Что будет с нами? Вот мне, допустим, уже 55 лет, да? Вот куда я, если предприятие развалится, куда я пойду, кому я нужен? И вот таких много, которые проработали на предприятии. Нам дорого наше предприятие, нам больно за то, что происходит. Нам больно за то. Проблемними питаннями для працівників Миколаївводоканалу стали невідповідні умови праці, нестача матеріального забезпечення підприємства та низький рівень заробітної плати. Щоб розібратися у ситуації, до людей вийшла голова профспілки Марія Гольшевська. В октябре місяці ми збиралися, там немножко директор був. Ми йому задали питання, зачем нам служба безпеки? Він сказав, перед Новим годом я вам назову цифри. І де ці цифри вже... Апрель месяц, весна, а Новый год до сих пор еще не начался. Я услышала вас, водоканале. Також на зустріч із працівниками міськводоканалу приїхав депутат Миколаївської міськради Владислав Єнтін. Він виказав глибоке занепокоєння ситуацією і зазначив, що отримав скарги від колишніх робітників підприємства та не міг пройти повз проблем людей, котрі його обрали. Уволены под разными предлогами, некоторых доводили уже до такого состояния, постоянно вызывали к директору, служба безопасности давила, там издевалась, и немногие люди могут выдержать это, и, естественно, они написали заявление по собственному желанию и уходили. Но на самом деле люди работали, никаких к ним конкретных претензий не было, но люди просто со своим мнением, со своими, скажем так, предложениями, инициативами, которые на сегодняшний день здесь оказались на водоканале наказуемы. На появу депутата та журналістів Служба безпеки Миколаївводоканалу відреагувала оперативно, викликала поліцію та звинуватила Владислава Єнтіна у перешкоджанні роботі підприємства. З приїздом патрульних ситуація швидко вирішилась. У меня вопрос. Да. Сейчас идет, получается, простой данного коммунального предприятия. Правильно? Это не ко мне вопрос. Это не ко мне вопрос. Это к ней. То есть вы насильно никого не удерживаете? Я вы кого-то насильно удерживаю здесь? Нет! Зустрічі з керівництвом підприємства працівники Миколаївводоканалу так і не дочекались. За словами секретарів та представників Служби безпеки, саме в цей час директор Борис Дуденко знаходився на очисному об'єкті. Пізніше він поспілкувався з нашими журналістами та прояснив ситуацію. В умовах роботи можу з впевненістю заявити, що в умовах нашої збитковості колосальної, яка є на сьогоднішній день, це порядка 3 мільйонів гривень в місяць, мы все-таки смогли провести определенные ремонты. Мы смогли закупить качественную спецодежду. Впервые была закуплена теплая спецодежда, были закуплены теплые брюки. Борис Дуденко запевняє, що завжди готовий вести діалог із робітниками. У кожного працівника підприємства є його особистий номер телефону, який працює цілодобово. Також у вільному доступі електронна пошта, що відкрита для скарг та побажань, як для трудового колективу, так і для жителів міста. Директор Миколаївводоканалу підкреслив, що жодному активісту сьогоднішніх зборів не загрожує переслідування з боку керівництва. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. З початку 2017 року в Миколаївській області зареєстровано 579 пожеж. Порівняно з 2016-м ця статистика зросла на 54%. Лише протягом минулого тижня відбулось 89 займань. Що ж є причиною таких безрадісних цифр? У ДСНС вважають, що першочергова причина займань на відкритих територіях – це нехтування правилами пожежної безпеки, бо з настанням весни люди починають прибирати сміття та суху траву, спалюючи її. Окрім шкоди екології, такі дії загрожують перерости у велику пожежу, яка може знищити будівлі, що знаходяться неподалік багаття. Рятувальники повідомили, що лише за останній тиждень більше половини загорянь відбулися на відкритій території. В зверненні до жителів міста і області співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій наголосили на дотриманні правил пожежної безпеки. Якщо пожежа не більше футбольного м'яча, намагайтеся загасити її самотужки. Але якщо ваші дії не призвели до бажаного результату, викликайте службу порятунку за екстреним номером 101. Українські співаки та бійці продовжують працювати разом. У рамках проєкту «Пісні війни» створена нова музична композиція «На схід». Докладніше у сюжеті наших колег з військового телебачення.
Фонотека сучасних українських воєнних пісень поповнилася ще однією композицією. Чуйну і атмосферну пісню «На схід» створили десантник з 80-ї десантно-штурмової бригади Богдан Ковальчин та вокаліст групи «Мері» Віктор Винник. Не вставай, мала, а я поїду на схід зустрічати ранок. Для бійця АТО ця пісня – алегоричне відтворення почуттів фронтового братерства, емоція, що об'єднує людей, які згадують свої бойові будні у цивільному житті. Поетичні символи у пісні мають свої географічні відповідники. В тексті пісні є слова, там, по той бік щастя ти жива, по цей бік чорно-білий спокій. Це десь, напевно, воно виникло якраз із того моменту, що я певний час провів якраз в місті щастя, Луганська ТЕС. От, і десь оце щастя, воно там це не зовсім щастя, хоча щастя не називається, так? От, і воно десь відбувається в текстах, в пісні. Ця пісня стане восьмим синглом у проєкті «Пісні війни», в рамках якого бійці АТО виконують свої пісні разом із зірками вітчизняної естради. Наші пісні можна почути на десятках радіостанцій, зокрема, пісні щоденно крутяться на «Армія ФМ», на «Радіо Рокс», на «Радіо 24». Десятки регіональних телеканалів покажуть наші кліпи, якщо можна так сказати. Тут ми дуже вдячні за допомогу, сприяння ексклюзивними кадрами з зони АТО, а також з різних навчальних процесів у Центральній телерадіостудії Міністерства оборони, які щоразу є такими, скажімо так, відеоспівтворцями нашого проєкту. Неодноразово чула такі відгуки, що наші пісні собі бійці ставлять на рінгтони, зокрема пісню «Дорога на схід». Співвиконавець пісні Віктор Винник вважає за честь працювати в проєкті разом із тими, хто пройшов пекло війни. Музикант вважає, що пісні сьогодні стають важливим ідеологічним інструментом, навіть зброєю у протистоянні агресору. 3 роки війни, і суспільство стомилось, суспільство вже ладне на багато речей закрити очі. Тобто це треба розуміти, люди, вони мають ресурс, мають якісь є границі. І в мене таке враження, що хочуть, щоб цей ресурс був використаний, і щоб ми просто не звертали на це увагу, щоб війна вона в собі була там, а ми живемо собі тут. І зрештою це в великій мірі так і стається, і це страшно, це неправильно. І такі проекти, і інші проекти такі, вони привернуть увагу ще раз і нагадають про те, що не можна забути ніяк, про те, що в країні у нас війна і кожного дня гинуть наші люди. Проект «Пісні війни» вже набув великої популярності, тож цього року до Дня української армії організатори збираються випустити повноцінний диск. Олексій Мазурін, Олександр Візгін, Мар'яна Маркевич, Військове телебачення. І наразі це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.